Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника Математика 1 клас кварцова. Завдання під номером 4 із теми додаємо і віднімаємо в межах 6. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Добери схему до кожного малюнка. Поясни свій вибір. Ну що, давай подивимося, що нам дано. Дано два такі малюночки і дано дві схеми. І так, яка ж схема до якого малюнка? Бачимо, що один малюнок буде на те, що добавилися пташки, інший – інше на те, що пташки полетіли. Ну, давай дивитися. Так, у нас було три пташки. І до них прилетіли, бачите, як він дивиться на них. Чого ви сюди прилетіли? Ми вас не чекали. Ви сюди прилетіли ще й співаєте, так? Тобто вони прилетіли, їх також три. І треба дізнатися, скільки усього. Яка ж схема тут буде? Підходить ця схема? Тут питаються, скільки ось трошечки. Ні, тому що нам треба скільки усього. Дивимося тут знак питання. Він під скільки усього? Так, ось, об'єднує дужечка усього. І дійсно, дивись, три а, птахи одного кольору, три птахи ось іншого кольору. І питається, скільки усього. Значить, ця схема підходить сюди. Добре, перевіримо, чи підходить ця сюди. Всього було скільки пташок. Потім бачимо, що три полетіло. І питається, скільки залишилося. Всього було 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вірно? Так, вірно. Ось скільки усього. Три полетіло. Так, ось вони. Три полетіли, скільки залишилося. Ну, і залишилось ми також бачимо, що 3 пташки. Так, ця схемка підходить сюди. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи є відгуки, залишайте їх під цим фото. Е, відео. а Ну, а Я з усіма прощаюсь до наступного завдання.